Хто мене не знає, Юрчак Олександр, директор асоціації АПАУ. Ну, у нас тут більшість учасників знайомі, добре знають один одного. Це учасники платформи Industry for Ukraine, не тільки нашої асоціації. Платформа Industry for Ukraine входить багато, більше 30 асоціацій, інших організацій, загалом більше 50 учасників. Ну і, власне, на цій платформі ми просуваємо проекти, грантові, донорські проекти індустрії 4.0. І про них саме сьогодні будемо говорити. Я розшарю свій екран. А у мене прохання тримати мікрофони виключеними, і у нас буде час для дискусії. Періодично я буду зупинятись, тому що сьогодні більше такий не у нас не презентаційний варіант. То спочатку я інформую вас про ті напрацювання, які є. А далі будемо і періодично по ходу презентації будемо зупинятися і дискутувати якісь аспекти чи питання, які у вас виникають. У мене ще раз прохання вимкнути мікрофони. Ви можете заважати іншим учасникам. Отже, про що йде мова? Недавно на сайті АПАУ появився такий короткий опис проєктів, грантових заявок. Мова про 18 проєктів. Частина з них вже реалізовані чи реалізуються, інша частина ще в пошуку фінансування. Але так чи інакше, ці анонси говорили про те, що ці заявки є доступні для партнерів, тобто хто наші головні партнери на платформі Industry for Ukraine, це кластери, і зараз в першу чергу мова про кластери IAM, це також університети наші, центри 4.0, але не тільки. Це регіональні органи влади, обласні державні адміністрації, мерії міст, це агенції регіонального розвитку, ну і багато інших партнерів, в Києві є багато інституцій. Тобто ми говоримо про те, що всі ці проєктні заявки зараз доступні для вас, ну і, власне, я сьогодні хотів їх представити і окремі більш детально, і поговорити про наші спільні, можливо, пріоритети, які є, можливо, у вас питання відповісти на них. Ну, тобто така у нас програма, що спочатку ми подивимося, як ці проекти корелюються з стратегією індустрії 4.0, яка була розроблена в кінці 2018 року, тобто вона була періодом на 3 роки. Подивимося на ці проекти, на пріоритети, певні уроки, які вже можна витягувати, так, тому що фактично, як я вже сказав, це ми вже підводимо підсумки трирічного періоду, ну і, звісно, відповіді на питання. Такий порядок денний сьогодні. А якщо, можливо, є інші питання, які треба включити в програму, будь ласка, ви можете зараз озвучити, щоб ми скоригували наш порядок на сьогодні. Якщо ні, тоді рухаємося по цьому графіку. Я думаю, що я десь вкладуся хвилин 30-40, да, тому що є що представляти. Ну і далі перейдемо до питань. Отже, про що йде мова? Ще раз, в кінці 2018 року завдяки проєкту з ОБСЄ була розроблена досить детальна стратегія індустрії 4.0, яка подана на Кабінет міністрів. На жаль, вона не була затверджена, але тим не менше вона була взята в роботу нашою асоціацією, ну і партнерами з платформою Industry for Ukraine. Тобто ця стратегія включає більше 20 проєктів, фактично кожен квадратик на цьому рисунку – це є один проєкт, інколи кілька проєктів. І з цієї сукупності проєктів, ви бачите, 7 було реалізовано спільно з міжнародними донорами, ну і ще десь близько, там, більше 5 таких мікропроєктів виконували за рахунок АПАУ і наших партнерів. Загальний бюджет цієї стратегії оцінювався в 30 мільйонів гривень, ну, реалізовано десь було грубо на 10 мільйонів, якщо брати всі-всі-всі, в тому числі партнерські проекти. Хто нас фінансував? Ну, в першу чергу, це різні міжнародні донори, ви їх бачите перелік. АПАУ працює над своєю грантовою історією, над фандрейзингом 16-го року. На цей момент вже є багато хороших зв'язків з різними донорами. Ну, я би сказав, що тут більш-менш рівно, але зараз найбільш такі тісні відносини у нас GIZ. Ну, і зараз ми ще йде проект, якому фактично ми отримуємо не фінансування, а скоріше послуги. Це проект «Спрован Україна», UNDP. Ну, всі інші проекти, вони радше в минулому.
Звісно, ми не тільки самі отримуємо фінансування, ми також приймаємо участь у проєктах, де АПАУ є там співвиконавцем. І цей перелік наших партнерів, мабуть, неповний, я їх не буду перелічувати, ви їх бачите. А, звісно, подяка всім за цю співпрацю, і нашим донорам, і нашим партнерам. Ну і далі давайте детальніше проговоримо про ці проекти. Ну, за нашою власною оцінкою, які є проекти найбільш значимі, найбільш цікаві. Ну, в першу чергу, це проекти кластерного розвитку. Проект Clusterize, який виконується і зараз, він закінчується через півтора місяця, який фінансується GIZ. Фактично, він стосувався запуску кластерів типу IAM, інженерів та автоматизації машинування в двох регіонах – Харкові і Запоріжжі, але де-факто він запустив цілу таку кластерну хвилю, оскільки ми сьогодні говоримо про зростання кластерів в Миколаєві, морський кластер України, в Вінниці, Вінницький приладобудівний кластер, а і в Києві є дві ініціативи, а очевидно, в інших регіонах зараз Львів там запускає MedTech кластер. Тобто, прямо чи опосередковано, але цей проект такий дійсно згенерував цілу кластерну хвилю, і на наступний рік GIZ обіцяє фінансувати уже 20 кластерів по Україні. Другий проект, за нашу оцінку, який так само, на нашу думку, є досить ефективним, це гармонізація в технічному регулюванні. В 19-му, на початку 20-го, за 6 місяців ми переклали і зробили таку потужну промоцію 5 стандартів індустрії 4.0. Проект називався Acampus, також фінансувався GIZ. До нього було залучено 5 університетів, вони були виконавцями. Ну і, власне, ці результати, що ми отримали буквально за 6 місяців, вони дійсно були дуже високо оцінені нашими партнерами, і не тільки донором, але й державне підприємство «УкрНДНС», да, це наш головний регулятор, чи як стандартизатор України. А далі ми ставимо кілька проєктів, які, ну, більш-менш рівноцінні, або кожен з них мав свій вклад, де це запуск центрів 4.0, це наше було власне фінансування і партнерські дії. Запуск ДІХ, зараз ми говоримо, це проєкт цього року, який реалізується в КПІ, проєкт БОВІ. Ну і ті невеличкі такі мікропроєкти, які входили в той же Clusterize, як технологічно-інноваційні дні, вони дуже важливі для розвитку інноваційних екосистем. Я про них скажу трошки детальніше пізніше. Цікавий дуже був проєкт, він був невеличкий, 4 місяці, інтеграція 4.0, це теж єврофонди через Інститут економіки і прогнозування Національної академії наук. Про нього теж трішки скажу, це якраз стосується смарт-спеціалізації. Ну і не треба забувати про такі консолідуючі речі, як ми створили платформу, ця буквально кілька тижнів тому була стратегічна сесія наших партнерів платформи Industry for Ukraine, да, де ми консолідуємо свої речі. Платформа була створена перш за все для лобіювання і самої стратегії, і дотичних речей, як промислової політики на рівень державних політик. І цьому проєкту буквально 2 роки, цій платформі, але вона досить успішно розвивається. Ми сьогодні теж згадаємо. Ну, проекти, які або і не починалися через брак фінансування, або чомусь, скажімо, не пішли. Ну, ми багато намагалися просувати на рівень державних, центральних органів виконавчої влади, регіональних, різні проекти, в першу чергу, і промислову політику, і кластерну політику. Ну, я б не сказав, що це рухається успішно, тобто тут все йде досить важко. Ну, кластерна політика, на жаль, вона минулого року передана у Мінекономіки, але вона навіть не розглядається на цей момент. Все, що стосується оборонно-промислового комплексу, ну, тут скоріше брак наших ресурсів, тобто ми навіть і не починали, якщо чесно. Да, у нас є відносини, звісно, з Укроборонпромом, сьогодні з Мінстратпромом, але з тих чи інших причин, тобто там є 3 проекти, які мали б розпочатися, але вони ще не починалися. Досить складна ситуація по експорту. Звісно, ми партнеруємо з Export Promotion Office, і було кілька спроб подаватись на торгові місії, на дослідження, на маркетплейси і так далі, і так далі. Ну, фактично, фінансування в нас немає.
Акселератор індустрії 4.0 ще один з топових пріоритетів, які ми намагаємося запустити. Зараз ми з Київським академічним університетом якраз готуємо проектну заявку, робимо такі детальну аналітику. Такі речі дуже потрібні для розвитку інноваційної екосистеми. На жаль, в Україні саме специфічних для промислових хай-тек їх практично немає. І такі речі досить дорогі, вони теж потребують фінансування, поки що ми його не бачимо. Галузеві дорожні карти цифрової трансформації – це теж такий проект, який не пішов, на жаль. Ми робили такі спроби по Укрзалізниці, по агрохарчовій. Тут були свої проблеми, але, знову ж таки, через брак фінансування ці речі в нас не пішли. Знову ж таки, якщо резюмувати цю картинку, ми можемо говорити, що мова йде про напрями, які найбільше залежали або від держави, або від консолідації галузевих наших бізнесу, так, і в першу чергу мова йде про МСП, оскільки, якщо говорити про великі холдинги, це ми вже розуміємо сьогодні, вони є самодостатніми, і вони, хоча і так також у нас з ними розвивається відносини співпраця, але таких речей вони, не те, що взагалі не потребують, але я б не сказав, що вони їх, що в цьому є якась критичність, так, тому що великі холдинги, вони є самодостатніми. Знову ж таки, кілька слів про партнерські проекти. Я думаю, це важливо в контексті подальшої розмови. У нас досить поширені, і коли ми сьогодні говоримо про фандрейзинг, треба розуміти, що в Україні є також такі речі, як грантоїдство. А для нас таким найбільш показовим прикладом був проект Тату. Це європейський проект, який тривав з 13-го по фактично по 17-й рік, де вартість була 800 тисяч євро, тобто це був найбільший грантовий проект в тій сфері, де ми працюємо. І він передбачав створення тренінгових курсів для малого середнього бізнесу, для різних ринків в 5 регіонах України. До цього були залучені 5 університетів. І фактично ці 3 роки тривав цей проект, кошти були витрачені, але тренінгів ми не отримали. Тобто таких тренінгів, які б дійсно споживались ринком. А що тут такого показового в цьому проєкті? Перше, як на мене, тут така досить типова поведінка наших університетів. Можна говорити, мабуть, і про різні державні органи в першу чергу, коли все-таки цілі спрямовані не стільки на досягнення якихось там результатів, які будуть сталими в часі, а скоріше на освоєння коштів. Я думаю, що є також певне нерозуміння, про це ми будемо сьогодні говорити, своїх справжніх ролей, справжніх спроможностей. Тобто університети уявили, що вони можуть самостійно створити тренінгові курси для учасників ринку. Це, очевидно, було припущення. Чому, звідки взялося це припущення? Тому що на сьогоднішній день університети майже не пропонують тренінгових курсів в нашій сфері діяльності, тим більше по індустрії 4.0. Тому це пропущення, як виявилось, невірним, насправді цього не сталося. Такі були типові помилки в проєктному управлінні, коли замість залучення, негайного залучення ринкових учасників, в тому числі нашої асоціації, наших членів, університети просто робили копі-паст з європейських методик. Тобто вони копіювали ті тренінгові курси чи методики, які були в європейських університетах, оскільки в цьому проєкті, крім 5 українських вузів, було ще біля 5 європейських університетів. Тобто це в результаті закінчилось фактично нічим. Тобто тренінгів ми так і не створили. Не ми, а ця мережа. Тобто АПАУ залучили тільки на останньому етапі, коли мова йшла вже про розповсюдження результатів проєкту, але фактично ці результати, вони, коли ми війшли в проєкт в 2017 році, ми побачили, що ці результати зовсім не викликають довіри. Я би сказав, що найбільша втрата – це втрата часу, тому що сьогодні питання про тренінги для учасників ринку звучить дуже гостро. Виходить на те, що ми просто втратили 5 років. Але повернемося до наших проєктів, до цієї стратегії. Тобто ще раз, типово ми ті проєкти, які виконуються, ми просто наносимо на проєкт. Ви бачите, що виконується в цьому році. У нас є, я вже згадував проєкт Clusterize,
проект інтеграції 4.0, це якраз стосується в тому числі інтеграції в державні політики, а йдуть проекти, пов'язані з інноваційною екосистемою. Тут все-таки є певний прогрес в центрах 4.0, я б хотів відмітити, крім центрів 4.0 і БОВІ, які я згадував, це також постанова 750, яка була прийнята в Мінекономіки. І це, звичайно, досить такий позитивний для нас сигнал, що ну, фактично за всі 5 років, я би сказав, мабуть, це найбільший такий прогрес, який пов'язаний з центральними органами виконавчої влади. Да, то, хоча б одна постанова в нас доведена вже до фінального вигляду, ну і є надія, що навіть буде фінансування під центри 4.0. Ну, є також ряд інших проєктів, зокрема, ну, буквально сьогодні йде у нас, сьогодні весь день йде вебінар, пов'язаний з європейськими програмами. Тобто ми значно просунулися в міжнародній співпраці. Тобто фактично АПАУ зараз приймає участь десь близько в 3-4, ну, ми є учасниками, скажімо так, проєктів, які стосуються там кластерної співпраці, UFIR Digital, ми стали контактною точкою. Волошка, ти їдеш і їдеш. I4MS, так, у нас тут паралельно йдуть. Колеги, будь ласка, тримайте мікрофони виключеними. Ну і є внутрішні проекти, які ми зараз запускаємо. Це Integrated з IT Enterprise, які стосуються там саме галузевої діджиталізації. Тобто є багато проєктів, і звісно, кожен з них сьогодні я не буду представляти, пройдуся по найголовнішим. Знову ж таки, є багато моніторингу цих проєктів, ми регулярно по підсумках кожного року говоримо, що відбулося там в нашій стратегії, в якому стані ці проєкти, ми це обговорюємо на різних там мітингах, засіданнях і так далі. Два ключові проекти цього року, якщо говорити про якісь такі найбільш значимі, я вже сказав, що це Clusterize, і це проект смарт-спеціалізації інтеграції 4.0. Ну, якщо говорити про їх результати, то, ну, перш за все, кластери, я би сказав, вони змінюють своє позиціонування, вони стають, і мова не тільки про ЯМ, ми зараз такий меседж доносимо до ну, всіх регіонів і будь-яких кластерів, що фактично кластери можуть і поступово стають лідерами інноваційного розвитку промислових хай-тек, ну і далі економічного розвитку. Ми створили такий тулбокс, який зараз стає доступним для всієї кластерної спільноти, і я маю надію, що це буде підтримано GIZ. Ну і це, як я вже сказав, дало зростання всього кластерного руху в Україні. Що стосується проєкту інтеграції 4.0, я думаю, що вона ще не дуже впроваджується, ця модель співпраці, вона є рольовою, але вона для нас є дуже важливою для взаєморозуміння, в першу чергу, з державними органами виконавчої влади. Так, оскільки, ну, поки що тут є, так, ми намагаємося стикуватися, хто яку роль грає в цій смарт-спеціалізації, як вести цей підприємницький діалог. Ну, тобто ці методичні напрацювання, вони дійсно важливі для того, щоб ми вийшли на таку спільну і ефективну співпрацю. Ну, і, звісно, тут також відбувається те, що я сказав, що кластери позиціонуються як такі рушії цього економічного регіонального розвитку, особливо в промислових секторах. Тепер кілька слів про самі проекти. Ну, структура в них є досить типовою. Фактично, більшість донорів, да, і більшість фондів, вони йдуть від приблизно по такій структурі, коли ми йдемо від проблеми ринку через цілі завдання проекту, через опис рішення і заходимо в детальний план, є, мають бути очікувані результати, бюджет. Ну, тобто це все класика, я це не буду вникати. Якщо ми говоримо про ті проекти, які реалізуються в нас, ми додатково ще прописуємо статут проекту, намагаємося вести план дій в якихось, ну, відповідних інструментах, частіше всього ми використовуємо Trello. Ну і, звісно, є щотижневий моніторинг, щомісячна звітність. Тобто це все такі класичні правила проектного керування. Ну, просто щоб дати вам один з прикладів, наприклад, діджиталізація промислових СМП, МСП. Зараз цей проект у нас буквально недавно він написаний, і намагаємося промотувати через кількох донорів. Тобто це ще не той проект, який пішов, але просто як приклад написання заявки.
Тобто, ну, перш за все, про проблему, яку ми порушуємо, вона стосується розуміння, чи точніше нерозуміння, в якому стані у нас знаходиться проникнення цифрових технологій. Да, зверху ви бачите ключові технології індустрії 4.0. Якщо ми їх хочемо оцінити, а в якому вони стані там за галузевими критеріями чи між собою за технологічними, ну фактично у нас немає точної картинки по Україні. А відповідно, ми не можемо говорити про якісь національні пріоритети за цими секторами, що нам рухати, що важливіше, куди скільки коштів, де яка має бути консолідація і так далі. Відповідно, ми не можемо оптимізувати чи говорити про якісь спільні інструменти, наприклад, які стосуються і індустрії 4.0, і сектору utility 4.0, чи mobility 4.0. Тобто тут, звісно, можлива теоретично якась оптимізація, але не знаючи навіть стану чи викликів і так далі. Про це важко говорити. А водночас ми бачимо, що уряд свідомо чи несвідомо, але фактично наше Міністерство цифрової трансформації, вони фактично ігнорують повністю всі ці економічні сектори, які, між іншим, вкладають, очевидно, найбільше в ВВП країни, але вони зосереджені виключно на кількох цифрових секторах, як електронне врядування, так, і публічні сервіси. Ну, трішки фінтех, можливо. Коли, розумієте, на це йде там мільярди гривень, а сюди ноль, ну, це, звичайно, явні дисбаланси, явні перекоси. І якщо говорити про проникнення технологій в ці сектори, то, очевидно, тут такий тотальний ad-hoc. Ну, тобто, спонтанні якісь, спонтанна картина, спонтанні дії. І ну ніхто, і тим більше донори, наприклад, європейські донори, які багато зараз говорять про діджиталізацію промислових МСП, ну навіть якщо ми хочемо показати якусь картинку, це неможливо. Ну її ніхто не знає просто. От, тобто це є проблема, і саме на вирішення цієї проблеми направлений цей проект. Тобто тут, звісно, в цілях стоїть дослідження шляхом опитування різних цільових груп, там, ну, звісно, ці показники є смарт, там більше 300 респондентів. А заплановані, ну, тобто це цілі, да, широка промоційна кампанія і, звичайно, адвокаційна кампанія, коли ми ці пріоритети, які ми визначаємо, ми хочемо все-таки виводити і доносити на державний рівень, на рівень ЦОВ і РОВ. Щодо рішення, ну, тут, звісно, в кожному проєкті є своя специфіка, це просто приклад. І, наприклад, тут ми визначаємо, що, а як зробити таке дослідження? Тобто ми вже добре знаємо, скільки багато робимо різних опитувань, що наші замовники є дуже важко доступними. Ну, тим більше ми говоримо про досить складні речі, про технології. Тобто, тому тут є, якщо наймати, наприклад, агенцію, це буде дуже дорого, ну, ми просто не знаємо таких агенцій. І не факт, якщо не брати когось дешевшого, там, не якісь там великі міжнародні компанії, то це будуть проблеми якості. Ну і так далі. Тому тут є відповідне рішення, наприклад, тут на своє оригінальне там робота через 12 вибраних партнерів, вони ж ключові учасники ринку, і відповідно в них є свої бази, своїх клієнтів, тобто да, такі методи часто практикують великі західні компанії. Ну і далі досить класичне дослідження, дві промо-кампанії, фінальні конференції і так далі. Це просто приклад. Ну і таких проєктів приблизно з такою структурою у нас їх 18. На сайті проведений їх перелік, тобто три великі категорії: національні і регіональні стратегії індустрії 4.0. А ви бачите їх перелік. Є стратегії, які стосуються експорту, інтернаціоналізації. І є проекти, так, стратегії, проекти, які стосуються інноваційної екосистеми. Ну, такий перелік, ще раз, по кожному з цих проєктів, а ми надаємо детальний опис, тобто в структурі, яку я представив, і все це може передаватись нашим партнерам. А якщо виділяти там, наприклад, сегмент регіональних проєктів, що з цього всього підходить вже сьогодні на рівень наших регіональних партнерів, це є близько 7 проєктів. Тобто, звісно, у нас є проєкт, як розробляти портфель проєктів регіонального рівня. Ще раз ми говоримо про промисловий хай-тек. Ми провели фактично таку розробку в Миколаєві під морську галузь. Як розвивати інноваційні кластери,
це саме аналогічно до проекту Clusterize. А як створювати торгову місію по цільовим ринкам, як розвивати регіональні і або білатеральні форуми? У нас зараз в роботі цікава заявка з Казахстаном. Ну, на жаль, вона поки що цей проект не реалізований, але це дуже цікава ініціатива. Частково воно відноситься до проекту, який ми раніше розробляли на Ганновер Месе. Так, там йшла мова про виставку, тут мова про форум, але вони в чомусь і формати подібні. А по інноваційній екосистемі теж є цілий ряд проєктів, які підходять під оригінальний формат. Чи є зараз на цьому етапі, можливо, якісь питання, щоб я розумів? Так, у нас додалось учасників. Якщо є питання, будь ласка, піднімайте руку. Поки що питань я не бачу. Окей, тоді про... А, Валерій Миколаївич? Підняли руку, тільки у вас виключений мікрофон. Ага, все, вимкнув. Ага. У вас було питання, чи ви... Я просто хотів спитати, оця ваша презентація буде доступна потім, да? Так, іде, запис у нас іде. Ага, добренько, хорошо. Окей, тоді продовжуємо, колеги. У нас... Ну тепер, тобто ще раз, я не буду заглиблюватись в окремо взяти якийсь проект, крім кількох, які досить, ну як на мене, цікаві, вони свіжі, вони показують стан регіональних екосистем, і вони є досить цікавими для масштабування. Давайте почнемо, ну, наприклад, з такого проблемного питання, як аудит екосистем. У нас, тобто, ясно, що кожен з цих проєктів, як я вже сказав, це окрема специфіка, окремий бюджет, так, тобто це все тут по-своєму декомпозується і так далі. Ну, звісно, у нас, коли ми починали ще в 18-му році, 19-му, у нас були певні пріоритети. Ну, наприклад, розуміючи, що інноваційна екосистема – це фундамент будь-якого розвитку, що треба починати з її аудиту. Тобто, враховуючи, скільки в нас науково-дослідних інститутів, скільки в нас там університетів і так далі, і дивлячись, наскільки слабкий потік інноваційних продуктів, звичайно, ми хотіли розпочинати розмову чи підходи там до там моделювання, до стратегування з аудиту. Але коли ми зайшли в Міністерство освіти і науки і мали не одну розмову з УкрАНТІ, да, який там відповідав і навіть мав бюджет, ну, чесно кажучи, після там півроку ми зрозуміли, що це, ну, немає ніякого сенсу, це неможливо з ними щось про щось домовитись. А, ну, фактично, наскільки ми знаємо, і сьогодні це питання висить. О, тобто, ну, а самі ми фінансування не мали. І тому було питання, що робити? Сидіти чекати, чи, знаєте, є такий метод там дірки в сирі, коли ви не можете там з'їсти весь кусок, ви вигризаєте шматочок. От. Ну, ми вирішили рухатись останнім, тобто, фактично, ми вирішили почати з того, що для нас актуально. Ним виявився проєкт обліку, да? Тому що аудит це перш за все про облік. Ну і ми почали робити те, що ми можемо робити в своїй сфері діяльності, ну принаймні взяти на облік інноваторів індустрії 4.0 в нашій екосистемі. І досить швидко виявилося, що цей такий підхід, він відразу дає кілька результатів. Перше, він, звісно, відноситься до, він показує якісь риси всієї екосистеми, а з іншого боку, він напряму стосується експортних програм, оскільки цей landscape, він, звісно, інструмент для ну, виставлення якихось пріоритетів в експортних стратегіях. Тобто такий ландскейп у нас з'явився в 2019 році, тобто це був наш власний проект, він виконувався коштом АПАУ. Ну, фактично це була така аналітична робота, де ми зрештою зробили це картування, ми зробили досить такий вже більш серйозний аналітичний звіт. Ну і з цього аналітичного звіту на наступний рік вийшов експортний сайт. Тобто всі ці інноватори, які є, вони заведені зараз на сайт Land for Developer. Тобто ми нараховуємо їх зараз там вже не 83, десь мабуть до 100 компаній. Там включений такий невеличкий маркетплейс, чи ну, пошукова система зручна, коли ви просто задаючи, наприклад, напрям технології, ви швидко знаходите там всіх інноваторів, які знаходяться в цьому сегменті, чи в цьому, чи в цьому. Да, тобто це вже певний продукт для експорту, для експортних програм.
Ну і питання головне, розуміючи, що ми порахували далеко не всіх, і розуміючи, що в кожному регіоні, що в кожній галузі є своя специфіка, ми задались питанням, чи можемо ми це масштабувати на рівень регіонів, ну далі, можливо, і галузей. Наприклад, цікаво знати, скільки в нас є, яких є інноваторів в тому ж машинобудуванні чи інженірингу, правильно? От. Ну і звідси пішла оця ідея регіональних лендскейпів. Першим це взяв роботу, намагався взяти центр 4.0 в Харкові, але досить швидко ми зрозуміли, що ну, фактично вони не можуть. І це було включено як завдання уже в кластер ІАМ, який харківський, і подібні проекти пройшли також в Запоріжжі. Тобто ми виробили інший формат, дещо ми це прив'язали до так званих технологічно-інноваційних днів. Тобто фактично це такий 1-2 дні, це такий розширений брокеридж матчмейкінг івент регіонального рівня. Але з іншого боку, це міні-проект, тому що в рамках цього дня ми представляємо і карту інноваторів, і звісно, вона виробляється завчасно, і тут відбувається справжній матчмейкінг між кінцевими замовниками і інноваторами 4.0. Ну звідси зрозуміло, ми виходимо на нові угоди, на зростання бізнесу. Одночасно, це коли ми маємо таку карту, це відразу входить в національний ландшафт, тобто ми розширюємо загальнонаціональну картинку. Ну і маємо відповідні результати вже через там якийсь час, які дійсно ну от там вирулюють всю цю інноваційну екосистему регіональну на якийсь сталий ріст і розвиток. А тобто, ще раз, це не просто один день провести як типовий захід, це певний такий міні-проект, який триває 2 місяці. Ми там все це порахували, це все описано. Скільки має бути якого ресурсу, який період, який бюджет. Бюджет, ви бачите, зовсім невеличкий. АПАО свого боку надавала допомогу. Тобто, це готова описана концепція, опитувальники для того, щоб виявити цих інноваторів. Чи там залучити замовників, інструменти опитування, консалтинг і так далі, і так далі. Ну, ще раз, ми двічі намагались прогнати, не намагалися, таки прогнали цей формат у 2 регіонах, в Запоріжжі і Харкові, і мали дуже цікаві результати. Тобто, з одного боку, ми дійсно організували матчмейкінг, тобто ми мали кілька історій такого стиковки. Да? Матчмейкінг – це про сполучення, про стиковку між провайдерами і замовниками. І це були цікаві речі в нас і в Запоріжжі, і в Харкові, коли буквально на івенті в Харкові там постачальник машинного зору, він тут же знаходить машинобудівне підприємство, яке потребує ці рішення машинного зору. Були багато таких локальних маленьких discoveries, ну, наприклад, Запоріжсталь взагалі не знала, що в них в місті хтось виробляє роботи, а таких виробників роботів виявилось там навіть кілька. Зрештою, хоча ми не були цілком задоволені ландшафтами, цими картами, як там, ми розуміли, що інноваторів насправді набагато більше, ми отримали десь там від 15 до 20-25 інноваторів і в Запоріжжі, і в Харкові. Ми розуміли, що це ну, дуже мало, що насправді їх більше. Але як точка відліку, це цілком позитивний результат. Ну і, звісно, ми почали говорити про, особливо це важливо для університетів, про перехід всіх інноваторів на систему TRL європейську чи світову, да, Technology Readiness Level, тому що до цього багато взагалі не знали про неї, да, що таке TRL. Ну і були інші там позитивні моменти. З іншого боку, ми відразу побачили, що є купа там зон росту. Ну, наприклад, виявили, що наші університети ну абсолютно не спроможні бути ну дійсно рівноправними учасниками таких процесів інноваційного менеджменту. Да? Тобто майже повністю відсутня аналітика власного рівня інновацій. Ніхто не розумів там, як оцінювати по цій же системі TRL. Тобто ми так і не здобули цю аналітику відносно TRL. Ну, навіть якось включитись на якомусь аналітичному рівні за 2 місяці, це виявилось ну, величезною проблемою. Ну і так далі, і так далі. Знову ж таки, це звучить, можливо, як критика. Насправді, ми от так культурно це називаємо, як європейці, зони росту. І якщо ми відносимося до цього як зони росту, то це треба над цим працювати. Тобто, і цікаво, от чому я про це так детально розповідаю, тому що цікаво, як це далі розвивалося в тому ж Харкові. Тобто, що ми маємо сьогодні? Тобто, ці результати технологічно-інноваційного дня, звичайно, вони ввійшли
як такий інпут, вхідний результат вправління кластеру IAM. І спільно ми поставили питання, ну добре, ми не можемо включити там ректорів, проректорів, але якщо говорити про фахівців, про потенціал, то звісно вони є. І ми поставили питання, що є для них там рідною стихією, де вони, університетські фахівці, найбільш корисні для бізнесу. І ми зрозуміли, що їм треба створити середовище, де вони можуть говорити про, ну, на своєму рівні, про те, що вони знають. І, ну, був вибраний формат таких технологічних мітапів, де фактично викладачі могли, фахівці могли просто розказувати про свої досягнення в тих речах, де вони дійсно є крутими. Ми вибрали дві теми: BIM, технології, SAPR. І ми знали, що таких фахівців є чимало в харківських університетах. І фактично це за два місяці дало нам таке, ми вийшли на цілу карту викликів рішень національного рівня, тобто ми проаналізували цілий сектор, да, що відбувається в САПР машинобудуванні, при цьому ми, звісно, залучили провідних вендорів, інтеграторів, замовників. Ми критично розглянули ті стадії, які вже були в Харкові, зокрема в підприємстві ФЕД, і значно їх там поновлених подивилися вже в контексті тих викликів і рішень, які були зроблені. А до окремих викликів, як, наприклад, там, ну, ціна САПР і перемовини з оптовими, чи як питання про оптові закупівлі, до цього навіть залучилось Міністерство стратегічних галузей промисловості, самостійно почало вести там перемовини з великими дистриб'юторами. Тобто ці результати такі були цілком обнадійливі. Але знову ж таки ми не зупинились, тому що питання інноваційного менеджменту університетів, воно висіло. І третій захід був, третій крок спланований, відбувся буквально кілька тижнів тому, да, тиждень тому. Це був круглий стіл в Харкові, де ми фактично виробили спільну агенду розвитку. Да, це дуже важливий теж наступний крок. Вона вже є, так мовити, на веб-ресурсі, буде скоро звіт. Але те, на що ми виходимо найближчі місяці, це ну, фактично вже зараз готується меморандум про взаєморозуміння з мерією міста, де теж є пункти про фінансування наступних технологічно-інноваційних днів на 2022 рік. А ми досить серйозно зараз ведемо перемовини з кількома університетами щодо їх переводу в статус Digital Innovation Hub. А звичайно, ми будемо інтегрувати маркетингові функції, які саме на базі університетів кластер IAM. Ну і звичайно, ми говоримо із мерією і з ОДА про проекти, регіональні проекти фінансування центрів 4.0 і ДІГ. Тобто, ви бачите, як, так би мовити, проблему ми робимо можливістю. Ми працюємо над тим, і знову ж таки початковим, тобто таким лакмусовим папірцем виступають усі технологічно-інноваційні дні. Далі ми просто вирішуємо. Тобто, ще раз, якщо говорити про уроки цього кейсу, то важливі, до речі, це не входило в проект Clusterize. Оці технологічні мітапи, оці круглий стіл, який був минулого тижня і так далі, це не фінансувалося GIZ. Це ми вже робили власним коштом, або ж там партнерськими, або ж на власній ініціативі. Але це не було в плані проекту. Тобто, ще раз, треба розуміти, що донорські кошти часто це просто enabler. Тобто, це просто те, що дає вам поштовх, дає, відкриває вам нові можливості, дозволяє вам швидше рухатись. Але не більше того, більш важливі і правильні цілі. Дуже важливо каскадувати, робити такими ітераціями, тобто маленькі послідовні кроки, але в правильному напрямі. Ну, взагалі, якщо говорити про якісь там стратегічні речі в Україні, да, ми розуміємо, що це скоріше марафон, а не спринт. Технологічність, ну, те, що проявилося в цих технологічних мітапах, коли ми дуже швидко залучали правильних людей, тобто це робили і АПАВО свого боку, ми там вендорів, інтеграторів, але також Віталій Зайцев з кластеру IAM і залучав там правильних людей з університетів. Ну, отака історія, таких історій у нас насправді багато, ну, можна тут так узагальнювати, як взагалі починався кластер. Тежся на годинник, що трошки я затримую, тому я не буду в деталях розповідати цю історію. Вона досить зрозуміла по цим каскадним речам. Але ще раз, якби не було, якби не почали в свій час усе цікавитися цим питанням, чому інтегратори чи автоматизатори перестали там, вірніше, як вони стикуються з машинобудівниками, да? І це питання постало після втрати ринків в СНД, тому що впали машинобудівники і виявилось, що за ним в ланцюжку почали падати всі.
І ми тоді вперше поставили питання, а що є нашими виробничими ланцюжками, як вони організовані, наскільки вони сильні. Ну і таким чином ми вийшли на кластери. Ну а далі пішло-поїхали, знову ж таки, у нас був перший такий енейблер, проект всього 10 тисяч євро, да, який відкрив нам очі, як кластери організовані в Європі, в Польщі. А відси ми почали розробляти свої концепції, а відси ми вийшли на цілу кластерну стратегію, яка зараз пропонується для Мінекономіки і так далі. Тобто тут уже ми бачимо, включаються каскадно інші потужні такі енейблер, тому що у нас дійсно, ми дуже надіємося, що GIZ це вже анонсовано ними, тобто це вже йде підтримка 20 кластерів і в тому числі планується адвокаційна кампанія, щоб ми оцю стратегію, яку ми зробили минулого року, знову ж таки власним коштом, да, волонтерська робота, кластерна стратегія 2027, щоб вона вийшла на державний рівень. Ще раз, один з ключових меседжів – це про інтеграцію. У нас дуже багато речей, і ми дуже страждаємо від цього. Вони є фрагментованими або ізольованими, особливо, коли це виконують державні органи влади. Ми це дуже добре побачили в проєкті «Інтеграція 4.0». Відповідно, ми відразу запропонували ну такий досить спрощений формат. Він йде, знову ж таки, з маркетингових практик, коли ми робимо кампанію. Головне в кампанії – це інтегрувати різні заходи в один якийсь єдиний такий workflow, такий потік, який зрештою веде до єдиних цілей. Ну, в даному випадку ми говоримо про такий єдиний порядок денний розвитку інноваційних екосистем регіональних, коли ми отримуємо на виході досить ясний цільовий перелік, перелік цільових секторів за галузями та секторами. Дуже важливо для них мати проекти інвестиційного та інноваційного розвитку, діючі механізми, інструменти підтримки і вмотивовані команди виконавців. Коли ми аналізували стан стратегії регіональних почтових регіонах, ми фактично ну нічого цього не побачили, можливо, за виключенням там якогось переліку цільових секторів. Ну, тобто, наприклад, Харківський регіон, коли він оголошує, що у нас там цільовим є машинобудування, але в регіональній стратегії ми чомусь не бачимо ніяких проєктів, пов'язаних з там машинобудуванням інвестиційних чи інноваційних. Ми розуміємо, що щось тут не так. Да? Тобто ця стратегія навряд чи запрацює. Ну і фактично та сама ситуація сьогодні є в кожному регіоні. Промислові хай-тек виглядають дуже-дуже маргінально. Ну і проєкт інтеграції 4.0 нам якраз надав дуже багато таких, як скажемо, і методичних, і практичних результатів, і рекомендацій, і методичних напрацювань, як це потрібно робити. Ну, це був період такий, ви бачите, як це виглядало по регіонам на період 9 березня, але цікаво, що регіони чомусь і зупинилися на цьому етапі, на цьому стані. І знову ж таки, коли ми говоримо про інтеграцію, то дуже важливо ну робити якісь періодичні висновки, уроки, аналітику, да? Ну, наприклад, чому зупинилися за виключенням Вінниці? Цікаве питання, правда ж? І ну особливо, коли ми розширюємо контекст і дивимося на цю картинку ширше. От тиждень тому Анатолій Долинний Степанович, да, з Української ради бізнесу, він продемонстрував нам, і я знаю добре цю ситуацію, що УРБ може організувати зустрічі на рівні губернатора за 2-3 тижні і підписує меморандуми. І в цих меморандумах вони фіксують плани дій. Ну, то якщо УРБ і Анатолій Степанович з командою це робить за 2-3 тижні, то чому наші регіональні координатори кластерні не можуть це зробити за 9 місяців чи за рік? Ми за рік не можемо сісти за стіл з обласною адміністрацією, щоб поговорити про розвиток промислової хай-тек. І це виглядає якось дивно, правда ж? От, тому питання технологічності, питання професійності, воно є важливим, а і знову ж таки звідси ми виходимо, це те, що дала нам сильний поштовх ця сесія, яка відбулася в Києві 6 жовтня, що давайте фіксувати кращі практики, не виробляти кожен, не винаходити кожен свій велосипед в своєму регіоні, а все-таки нам потрібна фіксація цих кращих практик і бенчмарків, і національного рівня, і регіонального рівня, і ну спільна робота над подальшими кроками.
Ця сесія була досить потужною в плані такого синтезу, узагальнення всіх напрацювань, які в нас є і на платформі, і в стратегії індустрії 4.0. Тобто сьогодні ми маємо 4 робочі комітети, які фактично розподілені по цим диск, да, по цим 4 напрямам, тобто Digital Transformation, Smart Specialization, інновації, Sustainability є відповідний комітет і відповідний комітет по кластерному розвитку. Так, і ще раз пропозиція для наших регіональних партнерів, щоб всі ці речі, і знову ж таки, багато з них є унікальними. Ніхто, крім нашої платформи, не пропонує подібний рівень експертизи, напрацювань, проєктів і так далі. Тобто, і це доведено на практиці в цих проєктах, які ми виконуємо. Да, питання ефективності, дієвості. Тому ще раз, це є пропозиція до наших регіональних партнерів впроваджувати все це в регіональні і секторальні стратегії розвитку. Знову ж таки, знаючи, що ці речі підтримують зараз 2 потужні донори, це і ПРООН, мої учасники програми ПРООН, і GIZ. Я вже під це закінчую. Тобто ще раз, якщо ми говоримо про головні уроки цього періоду, то що треба знати нашим і молодим кластерам, і ну, іншим, да, неприбутковим організаціям? Що фандрейзинг – це є системна функція, вона має існувати на рівні окремих людей, системної роботи. Тобто це є функція цих організацій, без цього нам просто неможливо вижити. Ну, щоб ви розуміли цифри, членських внесків АПАУ збирає, ну, там, сьогодні, це що ми 10 років на ринку, ми збираємо там, ну, 500-600 тисяч гривень – це максимум. Ну, хай ще ми 300 тисяч там заробляємо на якихось сервісах. Але враховуючи, що у нас і там команда 5 чоловік, це просто ну нереально там навіть якусь там пристойну зарплату людям забезпечувати за ці гроші. Да? Тобто без грантів ми не можемо виживати. І це, я думаю, стосується більшості НДО в Україні. Ну, можливо, крім IT-кластерів, які фінансуються навіть членських внесків набагато потужніше. Але якщо говорити про такі асоціації, як наша, які об'єднують промислових МСП, то це дуже мало реально. Другий урок – це те, що, знову ж таки, донорські проекти – це просто enabler. Це просто така поштовх, допомога, тобто це не є самоціль отримати гроші, щоб там забезпечити якісь зарплати. Фактично вони добре працюють і дають навіть ефект, якщо у вас є власні цілі і власна стратегія розвитку. Ну і що стосується таких базових принципів, які ми для себе їх так фіксуємо, да, фактори успіху, можна сказати, це те, що, як я показував, ну дуже важливо мати портфель проєктів, які послідовно, системно реалізуються. Це відходити від цього, знаєте, ad hoc, да, спонтанно сьогодні побігли в одну сторону, завтра в другу сторону, завтра все змінилося, там зупинилися і так далі. Тобто фактично ми, незважаючи там, скільки ми пережили за цей період, ну, 3 уряди, якщо не 4, так, у нас постійно змінюються керівники в центральних там чи інших органах влади, але от завдяки тому, що ми є спільнота, ми поступово так реалізуємо один за другим ці проекти. А ще раз, заклик інтегрувати, не фрагментувати, це просто наша біда, оця фрагментарність, лоскутність, і коли ми не бачимо загальної картинки, не можемо в неї вписати в загальну картину свої проекти. Синергет, ну це да, очевидно, що разом ви завжди краще, ніж поодинці. Так само варто фіксувати, робити, ми закликаємо до цього особливо там правління зараз молодих кластерів. Окей, там щось не вийшло, нічого страшного, давайте там зупинимось, зробимо якісь висновки, уроки, скоригуємо курс і далі спільно рухаємося далі. Ну і, звичайно, це вже на рівні такого, як сказати, індивідуального стилю, да, треба тримати баланс, да, тому що у нас такі проекти, це в Україні, це дійсно ультрамарафон, тому баланс сил, баланс здоров'я, це насправді дуже важлива річ. Ну і да, останнє це про передачу проєктів. Ну, ще раз, чому ми їх передаємо? Да? Ми це позиціонуємо зараз як шерингову послугу, тобто ми їх розділяємо, все, що ми напрацьовували 5 років, ми готові розділяти.
Чому? Ну, перш за все, в нас все-таки маленька команда, 5 чоловік, проєктів багато, вони є складними, великими, різної складності. Ми не можемо всі робити, навіть якщо ми їх там будемо вигравати багато. Тобто, навпаки, ми за те, щоб вони масштабувалися, особливо ті проєкти, які масштабуються. А разом, ну, це очевидна річ, це значно швидше, ефективніше, і це багато разів нами доказано. І нами, і нашим партнерам. А фактично, якщо говорити про якісь результати, ну, ми так і не змогли їх там вивести по-серйозному, да, за великим рахунком, ми не змогли вивести багато з цих проєктів на рівень державних програм. Тому так само нам потрібна в цьому і допомога, і це разом буде, ми швидше їх будемо виводити на державний рівень. Ну, що стосується уніфікації, оптимізації, тержування, масштабування, ну, ці речі мені теж здається очевидні, і вони для нас важливі. І що теж важливо, чому ми передаємо, тому що, ну, знову ж таки, якщо ми говоримо про регіональний рівень, чи кластери, центри 4.0, то ми не можемо бути одночасно в регіонах. Це, скоріше, завдання регіональних стейкхолдерів. Якщо брати ці 18 проєктів, говорити, які з них більш важливі, то ну, на рівні регіональному я би сказав, що це якраз такі регіональні проєкти дотичні до DISC, ті, які йдуть в регіональних стратегіях, да, вони мають бути інтегрованими. Ну, тобто це перш за все треба виробляти самі портфелі регіональних проєктів, як ми це зробили в Миколаєві. І з них найголовніші це, мабуть, три. Ось запуск цих технологічно-інноваційних днів. Перехід університетів на модель Digital Innovation Hub і це розвиток кластерів ІА. І про на національному рівні це, мабуть, ну, от такі у нас є, звісно, законодавчі ініціативи. Сірі, я про неї нічого не сказав, це зараз така підготовка мережі експертів, які готові до аудиту діагностики наших промислових підприємств. Да, ми зараз ведемо розмову про такий проєкт з Міністерством стратегічної галузі промисловості. Запуск першого акселератора, дуже надіємося на проєкт, який зараз розвивається з Київським академічним університетом. Ну і нам треба запустити все ж дослідження ринків щодо стану технологій 4.0. Тобто, якщо це так от рисунком представити на регіональному рівні, то ідеальна ситуація, коли от кластери спільно з університетами, які поступово стають діхами, да, за підтримки місцевої влади, вони роблять регулярні оці технологічні всіні дні, да, це фактично брокери чи матчмейкінг-івенти. І саме на них виробляється оця, посилюється інноваційна екосистема, і навколо них реалізується ряд проєктів інноваційного цифрового розвитку промислових і промислових хай-тек секторів. Ну і далі це питання чисто вибору, да, які у нас регіони, які галузі, тобто тут це залежить від пріоритетів смарт-спеціалізації, але ну, от приблизно такий формат ми зараз задаємо. Ну, власне, все. Тобто, ще раз, ми готові продавати ці проекти, в якому обсязі. Тобто, фактично, у нас є анотація проєктів, повна заявка, бюджети, є багато проєктів англійською мовою, до окремих проєктів є презентації. Умови досить прості. Ну, перш за все, ми принципові, так мовити, противники грантоїдства. Тобто, для нас важливі, оскільки ми є бізнес-асоціація, для нас важливі результати, які справді значимі для бізнесу. Ну, знову ж таки, окремі проекти ми всі не будемо розповсюджувати, тому там, наприклад, є, не знаю, якісь там дослідження, чи ну, особливо національного рівня, то це тільки для обмеженої кількості, тому що ми ж не можемо там, не будемо ставити в чергу там 10 партнерів, да, тобто 2-3, і там треба розуміти, які шанси на їх виграш. Що стосується наших інтересів, ну, звісно, бажане включення ПАО або наших членів, або наших партнерів в якості одного з виконавців. Координація, синергія, ну, зрештою, все. Да? Тут є посилання на перелік цих проєктів. Тобто, ми за те, щоб стартувати з маленького чогось, але швидко масштабувати. Ну, члени ПАО знають цей наш принцип, він дійсно відпрацьований в багатьох проєктах, коли там намагаємося швидко кооперуватися з партнерами і швидко досягати, там буквально за 6 місяців ми маємо якийсь результат. Тому зараз фактично ми пропонуємо такі самі підходи і нашим партнерам. Власне все, колеги.
Якщо які є питання, я з задоволенням відповім, чи, можливо, коментарі. Юрій Данилович, будь ласка. Добрий день, всей компании Сосновый Александр. Очень внимательно прослушал, и вот оно ложится как полностью на историю, только у вас как бы вертикальная такая, да, ниточка. У меня B2B, это полностью подтверждается, на каждом шагу отзывается этим самым резонансом, да, вот под каждой фразой. Я хотел спросить, ну, я попытался быть там, посмотреть экспертом по нашим корабельным делам. Это индустриальный интернет вещей и Twins, да, Digital Twins, это то, чем у нас мы занимаемся. И ну, вот мое впечатление, мы пока просто не нашли места в тех, ну, предлагая, ну, из существующих на сегодня всяких грантовых там программ, где бы было, но вот именно разработку, которую мы сделали и хотим его продвигать, значит, вот скейлап делать, да, или рынки новые осваивать, интернационализация, да, в этом смысле. Ну вот, как в целом по АПАУ вы сказали, так точно и по нашим пару проектам вот такая же самая ситуация, что и в грантах так, все они ориентированы на то, чтобы мы подучились и скейлап делали для тех вещей, которые у нас уже обогнали, да, и действительно это мы делаем, пытаемся там учиться и все, но обратного пути как система Ниппель, ну вот может есть какой-то пример, где бы, ну, может быть другие гранты, да, или там программы европейские, которые смотрят, где бы, ну, синергию поискать, да, вот объединиться и группы, это я понимаю, немножко другая задача консорциумов создания, да. Ну, информационных средств, вот это площадок, точно что не хватает. Вот я, допустим, даже с коллегами, с которыми есть производственные отношения, да, все равно они все заняты точно так и наши, да, текущей работой, и так они широко никто не смотрит. Это общая позиция или это просто уникально для судостроения вот в нашей части? Спасибо. Ну, да, ви правильно помітили, що проекти різні. Фактично, ми говоримо, що те, що ми зараз показуємо, ну, я показував, це більше такі проекти розвиткові, які стосуються, ну, такого інституційного, екосистемного, да, інфраструктурного розвитку. Ну, у нас сьогодні більша аудиторія, ширша. Фактично, Юрій Данилович сказав, те, що він згадав, це було про інший наш проект, який, знову ж таки, він ще не фінансується. Ми дуже надіємося, що він почне фінансуватися. Це проект EEF, він зараз виконується нашим власним коштом, волонтерськими силами. І тут вже запущений інформаційний брокеридж. Зараз ми дещо зупинилися на етапі 2, технологічного брокериджу. Знову ж таки, завдання тут в цьому проєкті максимально використовувати, тобто ми йдемо трошки в зворотньому порядку через фонди і донорські і проєкти, які вже є в Євросоюзі, їх дуже багато. Ми там щомісяця моніторимо проєктів на близько 1 мільйона євро. І ми через них входимо у фазу інтернаціоналізації, коли тут, як правило, багато з таких проєктів, вони базуються на європейських практиках або орієнтовані на зв'язок з європейськими партнерами, ну і звідси виходимо вже на якийсь експорт. Тобто, дійсно, ця програма у нас, цей проект розвивається не досить просто, я би сказав, може навпаки, але він розвивається. Я думаю, що потужним поштовхом до нього зараз буде проект БОВІ, який запускається в КПІ. Да, у нас тут мають бути колеги з КПІ. Буквально завтра там іде перший такий, перша зустріч їхніх експертів, там будуть залучені і члени АПАО, і ну, в чому я бачу проблему такого, знаєте, ну, більш швидкого розвитку і реалізації, покращення там наших показників фандрейзингу в європейських програмах. Ну, це перш за все у нас, ну, як на мене, повністю відсутні в Україні такий інститут оцих брокерів, да, тобто людей, які ну, спеціалізуються, з одного боку, вони прекрасно знають і бачать ці можливості грантові саме по області інновацій,
А з іншого боку, вони вміють їх швидко стикувати з ринком, з тими споживачами цих грантів, цих фондів і так далі. Тому фактично треба розуміти, що ми тільки починаємо цей шлях, ми тільки починаємо в себе вирощувати оцих справжніх там інформаційних, інноваційних брокерів, технологічних експертів, але які володіють навичками брокереджу, матчмейкінгу, да? Тому ми фактично до цього тільки зараз приходимо. От якщо стосується говорити про технологічних брокерів, тобто наших технологічних експертів, їх насправді дуже багато. Висновок, до якого ми прийшли, дуже простий. Їх просто треба навчати. Тобто, я думаю, що це в нас буде один з етапів зараз в проєкті Бові, і я думаю, що в інших регіонах, Бові, це в нас Київ, так, і в Харкові, і в Запоріжжі, нам просто треба разом сідати, запрошувати більш досвідчених, грамотних там людей, які це на цьому спеціалізуються, і детально по кісточкам розбирати, що таке брокери, що таке матчмейкінг, як нам швидше виводити правильні компанії на правильні проекти, як забезпечувати їх фінансування, про інноваційні зараз говоримо проекти, да? І тільки таким чином ми зможемо рухатись швидше. Це моя думка, мій висновок, я не знаю, чи я відповів, чи ні. Давайте послухаємо ще колег. Іван Іванович, будь ласка. Алло. Чути мене? Добрий день. Алло. Так, так, чути. Я спокійно. Олександр, чути мене? Чути, так. Я попробую коротко. Колеги, дивіться. Олександр все добре представив, це хороша ініціатива, але якщо коротко, то я би сказав так, значить, всі ті проекти, які там в переліку, вони не є рівноцінні з точки зору як глибини пророблення, так і з точки зору потенційних донорів. Тому що, дивіться, власне, чому вийшло, наприклад, по кластерах? Тому що USAID і ПРООН мали відповідний пріоритет, і тут якби цілі зійшлися. Ряд проєктів, вони мали бути би накладені на національну інноваційну політику. Наприклад, зараз там МОН має отримати якісь гроші, інші центри 4.0. Коли є отакі затравки, я називаю, що не проєктами, а концептами проєктів, тому варто думати, яким чином вийти на серйозне національне фінансування. Коли ми говоримо про центри 4.0 на рівні регіональному, то зустрічі з ОДА, меморандами – це добре, але дуже часто за тим мало що йде конкретного. Тобто одна слухають, інші, а потім гроші по ДФР, по інших інструментах, вони йдуть так, як йдуть, розумієте? Якщо подивитися на ProZorro, які зараз гроші йдуть по тендерах на інформатизацію, нам треба розуміти, що частина речей, які є у цих проєктах, вони є глибші, називається цифрова трансформація регіонів. Завтра в нас велика конференція, там економісти проводять, у нас там має один проєкт по Еразмусу, по іншому, але вони взяли розвиток економіки регіонів. Я там буду говорити про цифрову трансформацію, в тому числі про 4.0. Нам треба виходити поза межі наших звичних партнерств. Тобто, що ми зараз маємо? Ми маємо університети технологічні, маємо АПАУ як технологічна асоціація, і маємо кластери, які також технологічні. А всі інші, там, поліцімейкери, депутати, економісти, всі інші, там, органи управління, вони десь окремо. Ці люди чули четверту промислову революцію, щось вони чули, але вони недостатньо обізнані, там, чи з важливості, чи інші, там, знаєте, пріоритети. Слухаємо сьогодні зранку, ви не слухали зранку, наприклад, виступи там депутатів у Різному. Роботодавці виступили, тому що газ по 50 це вбиває промисловість. При таких умовах, звичайно, хто буде думати про 4.0, якщо газ по 50 гривень, да, для промисловості. Тому в людей є більш гарячі речі. І це перша теза, що з тими проектами нам треба вийти на ширшу схему комунікації. Там колега задав питання по конкретному гранту на конкретну технологію. Тут вже інакша річ. Тут вже те, що ви говорите, Олександр, мережа експертів різного плану. От ми зараз, в мене буквально вчора в 11 вечора розіслав інформацію про каскадному фінансуванню. Зараз в мене на 12 годину вже 90 заяв. Тобто інтерес у людей є. І чим більше людей будуть цікавитися каскадним фінансуванням, це є гроші на ці конкретні технологічні експерименти. Тут є місце для центрів 4.0, інші речі. Що ми можемо зробити? Чого не вистачає мені рук, як інформаційному посереднику? Багато інформації англомовної.
Нам треба мати вікно, не тільки ваша табличка, нам треба мати інформаційне вікно. Там в мене є розсилка інших, де би з того, значить, з такого широкого потоку ми могли накласти на технологічний профіль. А тепер питання до колег з бізнесу. Чому в Європі вони? Тому що сам бізнес цікавиться. Олександр, ми не побудуємо за рахунок брокерів, що тільки доведення до бізнесу, якщо бізнес сидить в поточній справі, не піднімає голову і не цікавиться. Має бути відповідний інтерес із бізнесу. Розумієте? Насильно людям нову технологію не впровадити. Якщо є бізнес, він цікавиться, він прийде в класи, він прийде до АПАУ, він прийде до консультантів, він буде шукати, він принаймні зверне увагу на заголовок Фейсбуку, в мейлі, що щось йому пропонують. Розумієте? Бо якщо бізнес очікує, що до нього хтось прийде на виробництво, прийде, подивиться, розкаже, принесе на блюдечці, ну такого не буває. Розумієте? Тому тут мають зійтися вектори з двох сторін. А в цілому, мені здається, такий підхід системний, він дозволяє вибудувати те, що ми з вами говорили, ну якусь координаційну групу підготовки такого фінансування від концептів до реального фінансування. І тут десь треба, ви згадаєте, модель Цвіття, коли вони працюють з різними експертами, вони для окремих задач в рамках заявки залучають окремих експертів, і є, звичайно, координаційна група. Ми поки що працюємо трошки розірвано, тобто я щось готую, ви готуєте, потім щось вийшло, запрошуємо до участі. Нам треба оту таку координацію на етапі вже підготовки комунікації з конкретним донором, ну, робити попередню комунікацію в ширшому колі. Ну, ми помало до того йдемо. Воно все відбувається так, як відбувається, і це є об'єктивний процес. Тобто, я думаю, що ми рухаємося добре, і розуміємо, де ми можемо посилити свої компетенції. Дякую. Дякую, Іван Іванович. Олександр Миколаївич Щербатюк. Вітаю, колеги. Я теж постараюсь дуже коротко. Почну з того, що я надзвичайно вражений. Насправді, з моєї точки зору, геніальності цієї пропозиції щодо шерінгу. Тому що тут є кілька таких систем складових. По-перше, я розумію, що ту тезу щодо негативного відношення до грантоїства, але в даному випадку ми говоримо про джерела фінансування такого роду проєктів, да, в такому правильному контексті. Так от, з цієї точки зору, ця робота, вона має такий критерій, таку компоненту, як інституційна спроможність організацій по виконанню цих функцій, по залученню. І ми говоримо про залучення якраз до цієї діяльності, до цих трансформаційних процесів МСП, які за цим критерієм інституційної спроможності ще далекі до власне, ну якби самої спроможності. Тому шеринг в даному випадку це шеринг набутої вже за роки оцієї компетенції і саме інституційної спроможності. Таким чином, це реальне сприяння. Раз. Друге, це те, що дійсно. Ну, в контексті кластерного розвитку, наприклад, да, там смарт-спеціалізації, це наша спроможність визначення таких от пріоритетних напрямків і саме таргетування визначені якісь напрямки, і такі це сприяння. Але ще є одна складова, в контексті з нашої вже тепер фінансової спроможності щодо залучення коштів для сприяння цій роботі. Вона полягає в тому, що в фандрейзингу, ну, на написанні грантових програм, є дві складові. Перша – це володіння предметною областю, а з іншою – якість написання. Тобто для написання проєкту потрібні фахівці і ініціатори цього власне проєкту, але для його наведення лоску потрібна професійність, яку потрібно залучати. І я думаю, що нам би варто було також це сфокусуватись на цьому питанні. Тобто початкове фінансування підготовки проєктів, саме фінансування, необхідне не на волонтерську частину, а на залучення експертів, консультантів, доведення, ну, перед самою подачею, да, якби менторів там такого роду. Тому хочу підтримати вас повністю. А ще одну ремарку щодо виступу Івана Івановича і до тези щодо того, як нам діяти. Я в нашу програму плану неврозвитку, портфель ініціатив, індустрії фо Україн, додав сьогодні ще свою бачення щодо того, що нам було б варто
вже розпочати співпрацю з представниками ЗМІ саме з проведення саме для них спеціалізованих таких от семінарів для надання їм розуміння того, що відбувається, і набуття їхньої спроможності. І причому в форматі, в тому числі воркшопів. Тобто, якщо ми плануємо зробити дослідження якесь, наприклад, зрілості з точки зору індустрії 4.0 чи будь-чого там регіонального рівня, то в режимі воркшопу запрошення туди, в тому числі регіональних ЗМІ, одночасно надасть цю синергію. Бо я там також написав, що для них є величезним викликом зараз оці величезні зміни, відсутність джерел такої коректної інформації, а нам це впливає на те, що навіть на регіональному рівні ми не маємо розуміння, ми не маємо цієї хвилі інформаційної підтримки, саме адекватно, вона реально відстає, реально на пару років. От я дякую. Дякую, це важливо. Давайте я потім відкоментую, послухаємо всіх. Володимир Віхляєв, будь ласка. Добрий день, колеги. Так, хотів підтримати якраз попередніх виступаючих і якраз зупинитись на питаннях більше от з адвокатської практики. Скажімо, на сьогодні ми з вами розуміємо, що законодавче підґрунтя, власне, яке є на сьогодні, власне, не визначає ні поняття кластеру, ні взагалі будь-які організаційно-правові умови взагалі діяльності кластерів. Тому я думаю, тут якраз треба зупинитись і на цьому питанні. Зі свого боку, я, будучи керівником комітету адвокатської практики та підвищення кваліфікації, можемо взяти на себе якраз роль щодо підготовки відповідних ініціатив, в тому числі як щодо локальних нормативних актів, так власне і для обговорення саме певних законодавчих ініціатив для все-таки затвердження відповідних нормативних актів для забезпечення подальшої діяльності якраз в сфері кластерної діяльності, оскільки ми знаємо з вами, що ще в 2008 році був такий проект постанови Кабінету міністрів про деякі питання організації формування і розвитку кластерів в Україні. Але так він проектом і залишився, і до сьогоднішнього моменту немає жодного нормативного акту, який би визначав як питання, власне, кластеру, так і щодо взагалі будь-яких чітко визначених правил гри для кластерів. Це стосується, власне, питання і розподілу і повноважень, і подальших і доходів, і напрямків діяльності, власне, який би забезпечував більш чітке розуміння організаційних форм, питання якраз подальших розподілу. Я просто поки що ти не видиш. Найновіше, що ти мені дав, я все дані прибиваю. Тобто все, що потрібно, тобі ти сохранив, да? Зараз, я виключу Андрія Бородюка, вибачте, да. Да, продовжуйте, да. В 2016 році так само була Алло, Володимир? Десь пропала. Ви чуєте Володимира, чи тільки я не чую? Щось, мабуть, зі зв'язком. Окей. Трошки документую. Да, будь ласка, Володимир, це з нашого регіону, представник юридичного напрямку. Ми попередньо спілкувалися про те, що взаємодія саме і підтримка з такою юридичною практикою, з юридичною підтримкою, вона буде досить нам цікава і корисна, тому я в цьому напрямку думаю, що потрібно співпрацювати. Ми з ним далі продовжимо дискусію. Консультування, я думаю, ми зв'яжемось, потім обговоримо детальніше, можливо, на вже реальних прикладах. Дякую.
Да, дякую, Андрій. Ну тоді я тобі теж вертаю мій коментар, який з попереднього виступу Олександра Щербатюка. Тобто завдання, як доносити там наші якісь ідеї чи положення чи проекти до широкого загалу, як вести адвокаційні кампанії, там чи якісь лобійські GR. Ну ще раз, тобто тут два напрями. З одного боку, на рівні платформи ми встановлюємо кращі практики, і частково це завдання у нас спускається зараз на комітети. Ви знаєте, там ми організовані зараз за 4 комітетами. Але що стосується регіонального рівня, я думаю, що це дійсно кластер ЯМ спільно з університетами, спільно з своїми партнерами, з ТПП. Тобто тут треба просто радитись на регіональному рівні, які що робити, як, яким чином. І ну мені здається, ти абсолютно правий, що ви залучаєте таких людей, як Володимир. Да, тому що тут не може бути однакових рецептів. Я думаю, що ми зараз в тому становищі, коли ми багато експериментуємо, шукаємо щось на національному рівні. У нас є чудові приклади, да, і ФРА, і УРБ, там Анатолій Долиний тут присутній, да. Але так само треба експериментувати на регіональному рівні, тому що кількість партнерів є теж достатньою, великою. Якщо говорити про законодавчі ініціативи, дивіться, як швидко Полтава відкрила центр 4.0, причому вони відкрили його, ну, правильно, да, тобто вони відразу залучили там обласну адміністрацію, там, там ректорат, інших стейкхолдерів, хоча ця ініціатива виходить з рівня кафедри. Да? Але коли є постанова номер 750, набагато легше вже робити якісь ці процедурні узгоджувані речі, тому що все, вже посилаємося на постанову, де чітко сказано, що таке центр 4.0, яка структура, звідки кошти, і пішли, поїхали. Да? Тому це для нас гарний приклад. Давайте так дійсно продовжувати по іншим напрямам. Хто ще в нас хотів руку знову бачу, Юрій Данилович, у вас це з минулого разу, чи ви хотіли додати щось? Юрій Жуков. Ні? Іван Іванович, піднята рука. Значить, я тоді не забрав від того. А, окей. Тоді в кого ще бачу піднята? Олександр Миколаївич, це лишилося піднята, да, там? Чи хотіли щось додати? Щербатюк? Ні, я наче мав пустити вже. Дякую. Окей. Будь ласка, ще які у кого є коментарі, піднімайте руку. Володимир Віхляєв, вас просто вибило. А якщо ви знову на зв'язку, то будь ласка, якщо ні, то ні. Якщо все сказали. Юрій Миколаївич Клименко, будь ласка. Добрий день, панове. Я дуже коротко спробую навіть двома реченнями. Зауваження стосовно розширення пропозиції Івана Івановича щодо розширення партнерів. Так, це дійсно так, і от ми тут у Вінниці намагаємося це зробити, але тоді ми входимо в певну суперечливість із проєктом національної програми розвитку кластерів, тому що там визначається кластер як галузеве об'єднання. І на мою думку, це якраз в певній мірі стримує, ну, ті, хто читає, ті, хто дивиться це, якщо ми їх посилаємо до цього документу, то це стримує розвиток кластерів. Це мало наразі має відношення до теми сьогоднішньої зустрічі, але це таке зауваження, ремарка ІМХО, я думаю, що треба... Ні, якось прокоментуйте детальніше, що не зовсім зрозуміло, чому це стримує, дивіться, якщо ми залучаємо більше партнерів. Ну, я на власному досвіді вже можу підтвердити, що це стримує. Коли до нас прийшли там 5 місяців тому медики вінницькі з університету і сказали, що от ми чули у вас кластер, давайте будемо співпрацювати, то учасники нашого кластеру сказали: ні, у нас же ж галузеве об'єднання, ми ж кластер приладобудування, давайте ми не будемо їх включати, просто запартнеримося з ними. Але ті поставили умову певну включити, і потім ми будемо співпрацювати. Ну, нарешті знайшли там компроміс, вони стали асоційованими учасниками, але це затримало, суттєво затримало співпрацю з ними. І врешті-решт джерелом було якраз ось таке загальноприйняте визначення, ще від Портера, мабуть, да, що кластер – це галузеве об'єднання. Сила кластера якраз в міжгалузевості, на мою думку. Олександр, ви дозволите, я зразу включусь в підтримку, тому що це теж мені кинули свого часу в очі. І теж хочу додати
щодо вірності, чи більш коректності саме розуміння як міжгалузевого, ми вже говорили, що, наприклад, на прикладі того ж самого морського кластеру, да? Морський кластер в парадигмі цієї декарбонізації сталого розвитку не має перспективи, якщо, наприклад, не буде там зеленої сталі, ну тому що декарбонізація, в тому числі транспортних перевезень. Тобто, а якщо ми так говоримо, то це саме переноситься на будь-яку. Якщо у нас є сировина, але це сировина одна галузь, переробка це якась інша галузь, там і так далі, то ми маємо розуміти, що кластери це все-таки економічна категорія, якби точка росту, драйвер росту, економічного росту цієї території, і тому тут є така специфіка. Але, мабуть, це просто питання визначеності чи термінології, чи редакційних правок до такого роду документу, як стратегія кластерного розвитку. Ну так. Олег, я думаю, що треба робити різницю між партнерством у створенні кластера і партнерством в готовці заяв. Це різні речі. І наш досвід Польщі, в них там були регіональні кластери, національні кластери, то все може формуватися. Я говорив про коли ми готуємо конкретну заявку в конкретному інструменті, треба залучати колеги, я теж про це говорю, людей, які мають відповідні компетенції, і знати, яка нам компетенція потрібна. Бо якщо складний проєкт, то ні одна організація, ні одна людина не завжди може добре охопити всі аспекти цієї заявки, особливо, коли заявки мультидисциплінарні. По-друге, дуже добре, коли хтось вчитель. По-третє, коли більше людей залучається до підготовки, відповідно, підвищується якість виконання. Бо це вже є своя робота. Я тільки мав на увазі це. А по кластерах, ну, як є, так і є. Розумієте, є регіональні особливості, є галузеві, є міжгалузеві. Це вже окремо. Так, я погоджуюсь скоріше, тому що ну, з точки зору там розбудови кластерних ланцюжків, тобто, звичайно, краще розбудовувати там в одному сегменті, там взяли машинобудування якогось типу і там розбудовуємо ці ланцюги. Да? Коли ми починаємо залучати туди інші сектори, це все ускладнює процеси, навіть якщо там є якісь зв'язки і точки дотику, але це може бути довше набагато, це правда. Але, знову ж таки, давайте не плутати партнерів, які є там у виробничій екосистемі, чи коли ми говоримо про виробничу кооперацію, і коли ми говоримо про всю екосистему і про партнерів різного рівня. Тому тут ще раз, тут кластерам, знову ж таки, у нас завдання не виконане майже в жодному з кластерів, які я знаю, да? Але карта стейкхолдерів – це ключовий інструмент, коли ви чітко сегментуєте партнерів різного рівня. І, звичайно, я погоджуюсь з Іваном Івановичем, що нам дуже потрібні партнери, і вони потрібні навіть в АПАУ, да? Які вміють там лобіювати, які працюють з органами влади, які там працюють на якихось стиках. Ну, тобто у нас щодня є якісь приклади, які там несподівано появляється партнер, якого ми навіть не розглядали, він виявляється партнером і нам в чомусь допомагає в вирішенні якихось питань. Тобто це трошки різні речі, і тут треба їх чітко розділяти. Знову ж таки, інструмент – це карта стейкхолдерів. Валерій, да, Валерій Миколаївич, будь ласка. Звук. Звук? У вас виключений звук, Валерій Миколаївич. Я правильно зрозумів, що ландскейпінг – це є карта якоїсь території, в якої ми пишемо учасників взагалі і кластерних, і не кластерних, і так далі. З приводу ландскейпінгу. Ну, ландскейп як меппінг, як картування. Ну, ландскейп – це таке більш модне маркетингова назва, більш такий методичний інструмент, ми говоримо про меппінг або картування, і мова про те, як ви, ну, залежить, для яких цілей ви це робите. І те, що я показував, це ми говорили про облік інноваторів індустрії 4.0, коли є там 16 якихось ключових технологічних сегментів, ми можемо сегментувати по застосуванням, і ми кажемо, скільки є фірм, які в цих сегментах надають сучасні інноваційні рішення. І коли ми знаємо, це як каталог. Каталог просто він виглядає візуально. І коли є такий інструмент, то це вже цей каталог, це вже є інструмент для промоції, для експорту. Замовникам це вигідно, тому що вони зразу розуміють, ага, ось я шукаю там якісь рішення інноваційне, ось воно є в цьому сегменті, він відразу це бачить, цю фірму, він може до них звертатися і так далі. Тобто я в цьому контексті говорив. Я от просто кажу про це от до дискусії того, це робити територіально чи міжгалузево там, і так далі, і тому подібне. Розуміло, що є закони і так далі,
Але я думаю, що якщо б ми кожен на своїй території зробили для себе внутрішній ландскейпінг, причому з тегами, наприклад, це GR, це там IT, це інноватори, це екосистеми і т.д. і т.п. І ми б на рівні АПАУ тоді кожен по території зробили, це, мені здається, б дало дуже велику можливість нам в міжкластерному взаємодії розуміти, що і як. Так, ну це, що ви зараз говорите, це якраз карти, ми називаємо по-іншому. Це не ландскейп інноваторів, це карта стейкхолдерів. Коли дійсно на кожному там рівні ми робимо такі карти, і у нас деякі інструменти є, методики, як робити між ними зв'язки, показувати, як використовувати. Тобто такий інструмент існує, до нього можна. Так, його просто треба дивитися, що б ми не робили, оці всі завдання, і чому для нас важлива роль, чому я сьогодні багато говорю про університети, тому що вільного ресурсу, який займається там методиками, обліком, аналітикою, у нас немає. У нас просто там фірмам ніколи це робити. Вони всі директора, як правильно сьогодні замітили, вони всі в рутині і так далі. В крайньому випадку вони можуть робити там якісь інновації, хай роблять. Але якщо ми говоримо про економічну аналітику регіональну, там якусь там оці всі карти стейкхолдерів і так далі, тут велика надія все-таки, що кластери будуть залучати університетських, чи там і в нас є інститути економіки, інші інститути. Да, коли ми це спільно робимо, ці карти стейкхолдерів, і розбираємося, хто є хто на рівні регіону чи галузі, і проблема в тому, коли ми дивіться, як я розумію, що проблема є в тому, що коли ми діємо на рівні території, то в нас інкапсулюються територіальні речі. Якщо ми робимо на рівні галузі, то в нас інкапсулюються галузеві речі. І виходить, що міжгалузевий обмін або міжтериторіальний дуже сильно залежить від того, де ця капсула знаходиться. Якщо б зробити на рівні там нашому АПАУ там і так далі, то тоді і це було б і експортна історія дуже непогана, тому що ми мали би, існують безліч розрозділених баз, там від жовтих сторінок, як це було там в 90-ті роки і так далі, і тому подібне. Якщо б кожен з нас, наприклад, і можливо це б могли б профінансувати, зробив би в себе перелік стейкхолдеру з тегами, що цей займається тим, цей займається тим, то тоді була б якась база, вона б дуже корисна була б для того, щоб ми оцю інкапсуляцію подолали. Абсолютно, ви абсолютно праві. Фактично, коли ми робили в такому примітивному вигляді в Excel-таблицях карту інноваторів, то там було принаймні там два є теги щодо кожної фірми. Наприклад, яка це технологія, якими він користується там з 4.0, і в яких застосуваннях, тому що застосування це різні речі і технології, да? Тому такі і відповідно дійсно такі речі можна робити і по відношенню до policy making, до екосистемних завдань. Ну це все завдання ведення баз даних, да? Тобто робота з даними і як з цим краще працювати, це таке завдання в нас є на рівні спільноти, це правда. Можливо, це там хто-небудь із наших донорів профінансував би створення такої бази даних, і ми би тоді мали би шикарний інструмент, тому що я на європейський дивився оцей кластерний сайт. Чесно кажучи, в мене мозги пішли на бекрень, тому що така кількість інкапсульованої інформації, в яку треба зайти, вийти, і мені це, чесно кажучи, надзвичайно не сподобалося. Що стосується платформ, які інтегрують різні бази даних, дозволяють оперувати даними, на рівні там аналогу європейської CCP, ми зараз ведемо такі розмови з одним з донорів, оскільки рішення немає, я не можу зараз говорити, це така інсайдерська інформація, але така робота ведеться, Так, колеги, я бачу, що чисто не опустили руки, Олександр Щербатюк, то, мабуть, не опустили. Так, то я не опустив, але хочу сказати коротко. Я за цей час переглянув ще раз нашу цю програму кластерного розвитку в пошуку, як же виглядає там карта стейкхолдерів. Якраз завис на сторінці 61, де орієнтовна дата до грудня 21-го року, це рубіж номер 4, кластери як руші. Тобто фактично із 7 рубежів ми 4-й посередині.
це, мабуть, така підштовхує до того, що нам, мабуть, теж треба буде наступний рік планувати стратегію 2.0, якби оновлення навіть. Ну, дивіться, тобто тут, я думаю, що ми вчимося бути самодостатніми, тому що, звісно, нам треба, і сьогодні про це багато говорили, і запускати і адвокаційні кампанії, і краще працювати з урядовцями, з різними органами влади, це зрозуміло. Але навіть якщо що на щось не виходить чи погано виходить на цьому рівні, то це не заважає нам якісь речі реалізовувати самим. І навіть те, що зараз відбувається, коли ми кажемо, ну окей, держава не включилася, але чомусь є міжнародний донор, який фінансує розвиток 20 кластерів. І ми це позиціонуємо як наш спільний успіх. Чому ні? Ми навіть можемо робити багато корисних речей для економіки і без держави. Що зовсім не означає, що ми можемо обійтись без держави. Нам потрібна сильна держава, це абсолютно зрозуміло. От, але я до того, що ми стараємося бути гнучкими і самодостатніми, але якось так. Так, я з вашого дозволу все ж тезу щодо того, що ви свого часу сказали, що цю роль розвитку кластерів перебрав на себе Мінекономіки, але ще цю функцію не виконує. Так от якраз сторінка 61 говорить про те, що саме АПАО, саме наша спільнота і ви особисто саме цю функцію якраз і виконує. І тепер виходить, що ми успішно це, більш-менш успішно робимо і маємо це робити, власне кажучи, і далі. Тобто співпраця з... Фактично ми теж випереджаємо органи державної влади, це центральні органи, і фактично тепер вже немає варіантів. Ми просто мусимо те робити і далі формально. Але знову ж таки, у нас є історія центрів 4.0, коли ми не змогли швидко рухатись без відповідних змін на законодавчому рівні, без підтримки міністерств. Тому тут теж не треба перебільшувати. Ми навіть якщо з допомогою донорів, ми швидко дійдемо. Сьогодні це вже звучало. Да? Ми будемо впиратися постійно в якісь рубежі, коли нас не підтримують там центральний уряд чи регіональні органи влади. Тому краще діяти спільно, це очевидно. От. А щодо нашої якоїсь ролі, там чи АПАО, чи колег, чи моєї. Ну, в нас зараз тут досить все ясно. Давайте я тут, можливо, теж продемонструю цю картинку всім, щоб було зрозуміло, як ми зараз організовані на платформі і вирішуємо ці речі. Тобто слайд, який вже появився після нашої сесії, так, але він досить чітко вже показує структуру і пріоритети. Тобто у нас є на платформі фактично, і це роль поки що АПАУ лишається моя, тобто ми здійснюємо якесь оркестрування більше, да? Тобто ми горизонтально організовані, але у нас... ключові бізнес-об'єднання, які зараз на платформі найбільш такі бойові, це крім АПА Українська асоціація меблевиків, є Федерація роботодавців України. Ми дуже великі надії покладаємо на кластери ІАМ. У нас є дорадчий комітет, такий сінк-тенк можна назвати. Є як партнер, ми зараз якось формалізуємо відносини з Анатолієм Долинним, це Українська рада бізнесу, да, це один з наших ключових GR-партнерів. І далі у нас є 4 комітети, то, що ми включаємо ДІСК, да, оце якраз цифрова трансформація, 12 чоловік, зараз робочі групи наповнюються, кластерний розвиток, стала індустрія і смарт-спеціалізація інновацій. Тобто є певні пріоритети, які є ключовими на наступний рік. І що нам дуже важливо, звичайно, це делегувати якомога більше на рівень там провідних бізнес-об'єднань. Да? Тобто мене не влаштовує роль, що я тут лишаюся там поки що. Просто нема кому делегувати цю роль кластерного розвитку, хоча для мене цілком вистачає роботи на рівні там комітету цифрової трансформації. Тому я думаю, що ми це вирішимо в найближчі місяці, тому що, в принципі, претенденти є. Із кластерів, із потужних асоціацій, нам треба це питання закрити і вирішити. Тут велика подяка члена ПАУ 482 Solution, але ця група, ви знаєте, є дуже активною. Я буквально, якщо говорити про гранти, вчора відправили заявку досить великі в одне з посольств західних держав. І ці хлопці з Одеси, вони є просто супер, вони є дуже активними. І Кравченко Роман, Леонід Хацкевич, і в цілому ця група стала індустрія, вона зараз показує, я би сказав, таку найвищу ефективність в самоорганізації, в продукуванні якихось результатів. Да? Тому ще раз, бо дуже багато залежить, як організовані люди,
наші колеги, провідні експерти в різних конфігураціях. От, тому над цим працюємо. Ну, знову ж таки, я, якщо нас слухають колеги з, там, з державних органів влади, ми радо вітаємо всі комітети і фахівців, там, керівників департаментів чи інших структур з державних органів влади, тому що це платформа відразу орієнтована як така спільна для де бізнес, влада, наука, освіта, ми разом працюємо. Тому такий зараз поточний стан всіх цих там керування чи як чи структури нашої організації. Ще якісь коментарі, колеги? Юрій Данилович, у вас піднята рука весь час. Якщо є коментарі, то будь ласка, якщо ні, будемо завершувати. Так, бачу, що